Кліщі серед зими. На Київщині люди помітили аномальну активність цих паразитів. Їх знаходять на одязі після прогулянок на природі. Утім, найбільше ризикують домашні улюбленці. Катерина Сривкова розкаже більше. Цю красуню звати Хана. Зазвичай вона дуже активна і не може сидіти на місці ані хвилини. Втім, зараз спокійно сидить на руках і виглядає слабкою. Усе через хворобу, яку кілька днів тому підчепила від кліща. Нині Хану не впізнати. Бігає та грається неохоче. Переважно лежить або сидить на руках. Володимир припускає, кліщ вчепився у чотирилапу саме тут, на дачі. Приїхали додому, собака в'яла, як-то ходить, майже не їла. Ну, думаю, устала, значить, не будемо її трогати. Ну, так, к сожалению, ми два дні промучилися. Температура собака гаряча стала дуже. Ну, ми набрали врача, врач сказав немедленно к нам. Зробив укол і сказав доволі таки неприємну фразу. Надіюсь, ми успіли. Таки встигли. Того ж вечора Хані стало краще. Втім, до повного одужання ще далеко. У собаки діагностували піроплазмоз. Це болезнь, которой заражаются собаки при укусе іксодового кліща. Вот. Само по себе является, если не лечить, достаточно опасным и может привести к гибели животного. Зазвичай взимку кліщі зариваються у землю та сплять до самої весни. Втім, цьогоріч ці членистоногі вже шукають, де б напитися крові. Експерти наголошують, це нормальна реакція фауни на кліматичні зміни. Саме з огляду на те, що різниця температур, наприклад, денної і нічної, дуже довгий час зберігається незначна, частина представників і флори, і фауни адекватно реагують на такі досить високі температури. Тож ветеринари закликають не нехтувати профілактичними засобами від кліщів навіть взимку, а також ретельно пильнувати своїх улюбленців, щоб вчасно виявити хворобу. Учитывая нашу климатическую ситуацию, мы должны обрабатывать наших животных препаратами постоянно. То есть независимо от того, весна, лето, осень или зима. В Україні щороку фіксують близько 2,5 тисяч випадків інфікування людей хворобою лайма. Тож попри теплий одяг, медики радять бути уважними і оглядати себе та дітей після прогулянок. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, Валентин Біліч, телеканал Інтер.